Комунальне підприємство «Міськзеленбуд» має цитую видалити на території Дніпра чужду для України рослинність, а саме берези. Кінець цитати про це заявив заступник міського голови Дніпра Михайло Лисенко. Неочікувана, правда. Але по-перше, цього розпорядження ми не знайшли на сайті міської ради. По-друге, державний департамент США, на який посилаються в документі, не опікується зеленими насадженнями. Тим паче України, тим паче Дніпра. Це простіше кажучи Міністерство закордонних справ. Документ, який опублікували у соцмережі, не має і номеру. Ну і врешті, у прес-службі міської ради підтвердили, що це такий першоквітневий жарт.